Відкриття дитячого спортивно-грального майданчику у селі Никольське Слов'янського району стало для мешканців справжнім святом. На урочисте відкриття зібралося пів села – від старого до малого. У нас ніколи площадки не було. Ніколи. Це перший раз в житті у нас в селі таку площадку організували. Ми дуже щасливі, дуже. Щойно встановлений майданчик ще до церемонії відкриття місцеві дітлахи встигли випробувати і залишилися задоволеними. На площадке хорошо кататься. Горка очень скользкая. Красиво очень сделали. Малышата радуются, катаются. Не дивлячись на те, що в селі невирішених питань чимало, будівництво майданчика було першочерговим. Громада навіть брала участь у конкурсі, виграла і отримала проєкт, але поступилася дитячому садку села Хрестище. Все-таки це була насущна проблема, тому що дітворі, ну, скажімо так, не було де примінити свої, ну, розвлечься, провести час. Тобто, цей питання стояв как бы на першому місці, тому що от, її зробили, дітвора відсюди відбували. Нету, тому що дітям є де реально провести свободне час. Мрію дітей села втілила в життя громадська ініціатива «Наш регіон», представники якої після урочистого відкриття поспілкувалися з громадою. Ми зможемо більше зробити для району, як можна більше зробити, щоб життя тут було удобніше, щоб тут як можна більше було дитячого сміху, щоб молодь, закінчив університет і технікуми, повернулася сюди, щоб не залишалася в місті.